З Литви через ЄС, всю Україну і до Харкова. Таку відстань подолали ці автобуси, щоб незабаром перевозити харків'ян. І це, поки кажуть транспортники, лишень перша партія автобусів, що мають прибути до міста від литовських партнерів. Подарувало їх нам місто Каунас Литовської Республіки. Всього їх вже приїхало 6, буде ще 14. Найближчими там двома місяцями інші, ті, що залишилися, автобуси будуть теж в Харкові. Вони доїхали, зараз вони проходять технічний огляд та ремонт. Після тривалої такої подорожі по Європі вони проїхали 2500 кілометрів, до речі. І десь тиждень-два вони поїдуть на маршрути. Особливо в цей час, коли в місті блекаут, автобуси дуже виручають нас. Ви ж бачите, що електротранспорт теж не працює сьогодні, на жаль, не весь. І ці автобуси стали дуже в нагоді. І це дуже своєчасний подарунок міста Каунас, місту Харкові, за що ми щиро вдячні місту і його мешканцям. Окрім 14 автобусів, що будуть цієї весни з Литви доправлені до Харкова, місто отримає ще партію трамваїв, тролейбусів та автобусів вже з Чехії. Ми вже отримали багато, і ще ми отримуємо на протязі приблизно місяця 7 трамваїв із міста Плзень, а до кінця року це ж місто нам подарує 7 автобусів, приблизно таких же, і 4 тролейбуси. І наразі це вся інформація, яка є по допомозі. Станом на березень 2024 року маршрутами міста курсують близько 30 автобусів, які передали міжнародні партнери для Харкова. Леся Кобилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.